учасниками багатьох патріотичних заходів у школі, селі та громаді. Юлія Юр'єва приїхала з Вітовщини, із села Пересадівка. Вона працює заступником директора у школі. На конкурсі презентує проєкт створення мультимедіа-середовища у навчальному закладі. Ну, у подібному конкурсі такого очного формату ми беремо участь вперше. Це були зазвичай у нас заочні форми, так ми подавали проєкти і брали таким чином у них участь. А ось в такому форматі ми беремо участь вперше, хвилюємось, звичайно, але думаємо, що все буде добре. Дуже цікаво, звичайно, тому що формат обласний і є можливість поспілкуватися із представниками інших навчальних закладів, обмінятися досвідом. Роботи приймали протягом 2 тижнів. До конкурсу долучилось 10 учасників з міста та області. Вимог взагалі не було. В цьому була родзинка конкурсу, що брати участь можуть усі, хто має ідеї або якісь проекти по покращенню освіти в Україні. Тому тут і бібліотекари є і представники громадських організацій, і шкіл, і університетів, і коледжів. У проєктах члени журі оцінювали сам виступ, актуальність обраної теми та можливість її реалізації. Усі учасники змагались за єдине призове місце. Приємно, коли вчитель отримує чи шкільний бібліотекар визнання за свою працю, але ще приємніше, коли він і отримує якісь подарунки, заохочення, і коли його там на рівні області називають там найкращим, найінноваційнішим. Ми вважаємо, що освіта, модернізація освіти, вона повинна проходити не тільки, от знаєте, з тим, що ми замінимо, да, якісь формальні, там, назвемо по-іншому, чи замінимо якісь формальні форми, назви форми роботи, але ми повинні і кращий досвід, кращих вчителів якось піднімати, розповідати, ділитися. Конкурс проєктів – початок освітянської акції, до якої організатори у майбутньому планують долучити представників різних напрямків та спеціалізацій. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.